Профілактичні бесіди з власниками присадибних ділянок та підприємств, де є прилеглі території, розповсюдження листівок та брошур, складання протоколів. Так відбувається систематичний моніторинг щодо виявлення та знищення карантинної рослини амброзії. Здійснюється він працівниками управління фітосанітарної безпеки Головного управління Держпродспоживслужби в Миколаївській області та представниками районних держадміністрацій міста. Сьогодні це вже четвертий рейд. Відбувся він у центральному районі Миколаєва, у мікрорайоні Ракетне урочище. Ці рослини карантинні є похорони. Тому їх треба... Это тот, кто, допустим, начальство снимает это помещение, это должно... Вашого магазину є прилегла територія, це до бордюру, і ви повинні обслуговувати, утримувати. Для знищення карантинної рослини у власників присадибних ділянок, де виявили амброзію, є 10 днів. Після повторного виявлення можливе притягнення до адміністративної відповідальності, говорить Ксенія Дейнеко, начальниця відділу контролю за обігом засобів захисту рослин управління фітосанітарної безпеки. Під час виявлення дається час на знищення цієї рослини. Наша задача не наказати людину, не притягнути її до адміністративної відповідальності, а дійсно провести боротьбу з карантинним буренням. Алергія на амброзію – сезонне захворювання. Проявляється з травня по жовтень. Його пік припадає приблизно на серпень, тоді, коли рослина починає цвісти і розповсюджувати пилок. Може загрожувати людині проявами алергії, розповідає лікарка-алерголог Ганна Моначин. Симптоми проявляються у вигляді свербежу в очах, свербежу у носі, набряки носа, свербіж у піднебінні. Також частіше пацієнти можуть скаржитись на прокашлювання. Якщо пацієнт хворіє дуже давно цією хворобою, це може загрожувати йому розвитком бронхіальної астми. До летальних випадків дуже рідко доходить, тому що все ж таки пацієнти наші більш обізнані, вони знають, як з цим боротися. В Україні розповсюджений вид амброзії полинолисної. Період активного росту рослини припадає на червень та липень. Рослина сягає у висоту 40 см, а інколи і 2 метрів. Розмножується насінням та кореневищем. Один кущ амброзії може дати 40 тисяч насінин, розповідає флористка Оксана Олександрова. Якщо корова з'їла цю амброзію, молока ви не покуштуєте, бо це гірка, дуже буде рідина, і дуже багато тварин через це боліють, хворіють. Для людини це алергія, бувають навіть шокові приклади, а для навколишнього середовища, для рослин, це вона дуже агресивно розмножується і знищує ті рослинки, які менш агресивні або делікатні такі, культурні, можна сказати. Ольга Руда, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.